Доброго дня, любі друзі. Сьогодні поговоримо про трейдинг з деяким ризиком на американських акціях. І так, не будемо зволікати, почнемо спочатку. Перша компанія, цікава для мене, мабуть і для вас має Тікер ASC. Ви бачите її на власному екрані. Є графік. І що ми тут бачимо? Ми бачимо... Збільшення мінімальної вартості цієї акції, так зване піджаття, і ми бачимо хибний пробой одним баром відносно цього рівня по максимуму 19,20 центів. І якщо сьогодні відкриється десь по ціні 18.50 або менше, це буде непоганий. Сигнал для спекулятивної короткої продажі, тому маєте на увазі, а, але ризиково, тому що є піджаття, яке було не зламано ще. Наступна компанія має тікер е, ГПК, і тут ми бачимо навпаки е, пробої цього рівня та закріплення вище за нього. І тому може бути цікава ідея з. Лонгової ситуації, тобто купівля на деякий час, і ми бачимо закріплення вищого рівня цього бара, максимальна вартість якого була 24 долара та 20 центів. Тобто, якщо сьогодні відкриється десь по ціні 24,50, наприклад, буде непогана можливість для так званих торопих, хто поспішає це зробити. Прямо сьогодні для купівлі з зрозумілим стопом. Не забувайте про ордера типу стоп Loss і Take Profit, щоб мінімізувати свої витрати. І те, що ви можете втратити. Наступна компанія нам цікава може бути стікером BDM. Тут вчора був непоганий сигнал для короткої продажі, але і сьогодні, якщо ви не встигли вчора, як то кажуть, зашартіть, ви можете зробити спробувати це сьогодні. Якщо також компанія відкриє торги по цій акції по ціні, десь 5 доларів та 84-85 центів. Так зване. Пробой з закріпленням нижче за цю вартість по цьому бару 5 доларів 94 цента. Далі. GVH. Тут ми бачимо величезний пробої з закріпленням нижче за дуже цікавий рівень 1 долар 73 цента Два дні підряд була така вартість. Його пробили з величезним. Обйомом в 2, більше, ніж 2 мільйона акцій. Тому сьогодні дуже цікаво, де це все відкриється. І остання на сьогодні цікава ситуація для шортістів, як то кажуть, акція з тікером MVST. Ви бачите її у себе на екрані. Також пробой цього рівня. З закріпленням а, ніж за нього, а рівень був 1 долар та 28 центів підряд декілька днів. І якщо сьогодні відкриється десь по 1,27, а краще 26, то буде непогана, непогана ідея з шортовою е, угодою. А вже ж не забувайте про захисний ордер типу стоп-лосс вище за цей рівень. Ну і так профіт також. Ну, і взагалі, то пам'ятайте, що ви можете торгувати ці акції, наприклад, в компанії Гікінко за допомогою цього терміналу TradeZero. Дуже непоганий термінал. І усі акції, які вам потрібні, ви тут можете як купляти, так і продавати усі більш ніж 8 тисяч акцій тут присутні. Тому майте це на увазі і до нових зустрічей. Бувайте і бережіть себе. До побачення.